Він побачив сьогодні у себе в оці вчорашню сльозу. Він побачив на завтра у себе в оці вчорашню сльозу. Післязавтра у себе в оці він знову побачив вчорашню сльозу і зрозумів, що вже ніколи не зможе її виплакати. І зрозумів, що вже це кінець. Він же пам'ятає, Валера, на Мешниках ми зустріли його, і він каже: «Хлопці, я вмираю». Пам'ятаєш тоді? Тож ми двоє були з тобою. Після цього каже знову: «Я вмираю». Він говорив завжди: «От досить, у віці Ісуса Христа». Він казав, що великі поети помирають 33 роки. Він був хлопчина радісний і тихий, як осінній у безвітря ліс. Я покликала лікаря. Лікарка поміряла тиск. Там був нуль. Це було десь 12-го. Це була ніч. Він знав, що він приїхав завоювати столицю Західної України. Він сказав, що Львів – це є велика купа лайна, але там родяться прекрасні квіти. Ми жили в тому ідеальному житті, яке ми собі уявляли, як повинно бути, а не так, як є. Грицько сідав на автобус, і ми 3 години в автобусі цілувалися дубистями. Він по вулиці йшов, голова вперед, ноги ззаду, так спішився. І в мене ще тоді таке враження, що ноги не встигають за його думкою. Але коли Грицько відкривав рот і коли він починав говорити... Він чудово читав, просто надзвичайно читав. Це просто образи з'являлися. Просив мене, щоб я дерева фотографував, але осіння такі без листя, щоб той стілет був той чорний на білому фоні. 1000 двійників. Не можу я читати. Боже, скільки то років тому було.